Ось так, не просинаючись, отримає свій перший документ у житті Владислав Галець. Хлопчик народився 8 грудня. Сьогодні його батьки Діана та Олександр вирішили зареєструвати дитину. Подружжя Галець-Бєлікових – перші клієнти офісу Open Space у сфері реєстрації актів цивільного стану. Наш дитиночок народився 8 декабря, а так як в декабрі є дуже великий праздник – День Святого Ніколая, ми вирішили зареєструвати його саме в цей день, щоб… Ну, возможно, было бы какое-то чудо, все-таки ребенок есть чудо. Назвали Владиславом, почему-то вот это имя ему подошло больше. Мы думали о другом имени, но когда увидели его лицо уже наживо, решили, что все-таки Владислав – это его имя. Долго ждал, второго маму просил очень сильно, она мне его подарила. Ну, поскольку, опять же, повторюсь, День Святого Николая, поэтому, ну, пусть будет он его покровителем, так скажем, помогает по жизни. У цьому Open Space з клієнтами працюють четверо спеціалістів. Наш відділ надає послуги з державної реєстрації народження. Все, що стосується народжень, до цього відноситься видача повторних свідоцтв про народження, видача витягів з державного реєстру. Також ми надаємо послуги щодо реєстрації місця проживання. Відкритий простір замість тісних кабінетів, зручні дивани для відвідувачів та дитячий куточок. Такий Open Space з реєстрації актів цивільного стану – другий у Харкові, розповідає керівниця облюсту Тетяна Єгорова-Луценко. Це мінус якісь там корупційні складові, це людина звернулася безпосередньо до спеціаліста і очікує, що буде там приблизно 10-20 хвилин, вона може отримати майже всі послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Тут буде електронна черга, якої раніше не було, всі меблі, починаючи взагалі все тут нове, буквально повністю оновлене, і дійсно і дівчата виглядають як державні службовці в сорочках біленьких. Щороку до цього відділу звертаються до 40 тисяч заявників, говорить Єгорова Луценко. Тут реєструють до 5 тисяч немовлят. Я хочу вам дати ваш документ, перший документ вашої дитини в цьому житті, це свідоцтво про народження, довідку про місце реєстрації. І от відділ наш підготував, я так розумію, подарунковий сертифікат, щоб ви прийшли на святкування річниці. До цього Open Space зможуть звернутися не лише мешканці Харківщини, а й інших областей України. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевідення «Новості».